Програма про актуальне в інтернеті в ефірі нашого телеканалу. До вашої уваги свіжий випуск «Місто в мережі». Портовики на захисті країни. На сторінці ДП МТП «Южний» продовжують знайомити зі своїми колегами, які боронять батьківщину. Деякі мобілізуються вже не вперше. Серед них – докер-механізатор ВРР-2 Володимир Заботін. Вранці 24 лютого Володимир йшов до порту на зміну. І на автобусній зупинці дізнався від колег, що почалася війна. Вперше наш герой потрапив у зону бойових дій ще у 2014 році. Тому в той страшний зимовий день у чоловіка не було ніяких сумнівів. І Володимир пішов захищати рідну землю і своїх близьких. Мені є що втрачати і що оберігати. Моя родина, діти, батьки, місце роботи, власний будинок. Зараз, перебуваючи у складних військових умовах, я мрію про світле майбутнє для своєї рідної країни. Та й що казати, усі мої побратими також. На фронті ми одне ціле, стоїмо і будемо захищати свою землю до кінця, аж доки остаточно не переможемо, йдеться у пості. Южненці виготовляють бліндажні свічки для ЗСУ. Їх вже використовують наші військові. Захисники знайшли можливість та відзняли відео. Ним поділилася Наталя Ковтун. Як не піддаватись паніці та як побороти бійців страх на війні? Порадами ділиться військовий 28-ї окремої механізованої бригади з позивним «Добрий». Далі уривки з інтерв'ю. По-перше, треба бути, як це не пафосно звучить, треба любити Україну. Треба, пусть не вірити в Бога, але не відхиляти те, що Бог любить Україну і воно щось десь є, що тебе десь там або врятує, або ну, комусь треба сказати там дякую, якщо пролетіло десь за тебе. Так? Комусь треба сказати дякую, коли пробіг, там, постріляв, когось зацепив, витащив. Не знаю, комусь треба молитись, щоб він до шпиталя доїхав. Це потрібно. І кажуть, що в окопах атеїстів нема. Це дійсно, так воно і є. Це дає тобі якусь, пусть не мотивацію, це дає тобі якийсь поштовх до того, що ти можеш сам з собою якось з цими страхами справлятись. Бути вояком і не вміти там не володіти шашкою, не володіти зброєю, це ти який ти вояк. Бути вояком і ніколи в житті не сходити в спортзал, це так не буває. Початок з маленького. Рукопашний бой, бокс, дзюдо, карате, тощо. Хоч спас, хоч гопак, що угодно. От любий чоловік, який десь в душі вважає себе воїном, він займається якимись бойовими. Не важливо чим. Якщо чоловік розуміється на що таке прямий, що таке боковий, йому легше об'яснити, як це зайти з флангу, як це отам от оббігти. Якщо чоловік хоч раз у житті десь там комусь там бив отак от зуби, цьому чоловіку не потрібно пояснювати, що не треба лежати на дні окопа. Треба відстрілюватись, бо ти долежишся, бо підійдуть, закидають тебе гранатами. Кожен, хто хоч раз на вулиці дрався, чи десь в спортзалі там в перчатках спарингувався, він розуміє, що яка б в тебе не була глуха оборона, тебе рано чи пізно щось в тебе прилетить. Якщо ти розумієш, що ага, ось обугарок, отака от дура виїхала, отак вона стріляє, отут вона мене побачить, отут я отак, от ти вже не так боїшся. Якщо чоловік не розуміє,
вибіжав хтось там за 2 кілометри з пістолетом. Якщо ти не розумієш, що пуля так далеко не пролетить з пістолета, ти його боятись не будеш. Якщо ти розумієш, що ночі тебе не видно, якщо ти в окопі. Якщо ти розумієш, що якщо ти в каски і в броніки, то якісь важливі частини твого тіла все ж захищені. Якщо ти розумієш, що он біжить по відкритій місцевості, а я сиджу в окопі, кого легше попасти? Кому тяжеліше? Їм через наші мінні поля пройти? Ілі нам відстрілюватись? Якщо ти розумієш, що ти робиш, то там вже страх десь відходить на другі позиції. Сьомого вересня відзначили 30-ту річницю воєнної розвідки України. Пропонуємо з цієї нагоди переглянути атмосферне відео. Южниці за кордоном продовжують допомагати нашим військовим. Благодійний захід відбувся у польському місті Вроцлав. Про це на своїй сторінці розповіла Наталя Прокопенко. Зараз ми збираємо кошти на теплу термобілизну для наших захисників. Нагадаю, що ми створили благодійний проєкт «Шиємо, вишиваємо, малюємо, продаємо». І всі кошти 100% направляємо на допомогу ЗСУ, написала Наталія. Учні Южненської школи мистецтв взяли участь у фестивалі-конкурсі «Підводні фантазії 2022». Роботу вихованців на своїй сторінці розмістила викладачка ЮШЕМ Ольга Ісакова. «Війна не вкраде у дітей свято» – такою фразою розпочали пост на сторінці садочку «Теремок». Колектив закладу 1 вересня провів невеличкий захід. Фотозвіт до вашої уваги. Підписуйтесь на сторінки ТВ «Мік Южний» у соціальних мережах, а також відвідуйте наш сайт. Ми продовжуємо регулярно випускати матеріали про життя в умовах воєнного стану. Зустрінемось!